Починаємо! Що ж такого зробити? Нудно. О, телевізор. Сьогодні я знову сама вдома і вирішила приготувати пюре та смажену яєчню з сиром. Я вже зробила пюре. Будемо смажити яйця. Сир натираємо. Щодо сиру. А ви знали, що в Англії щороку проводять змагання з катання сиру? До речі, в Київській Русі дуже полюбляли сир. Але робили його природним сирим способом і не підлягали тепловій обробці. Саме від слова «сирий» пішла назва сиру. Я гадаю, що вже достатньо. Тепер переходимо до плити, де будемо смажити яйця. Запалюємо газ і ставимо сковорідку розігріватись. Сковорідка розігрілася, додаємо олію. І тепер теж трохи зачекаємо, поки олія розігріється. Ми можемо розбивати яйця. Яйця смажаться, все добре. Час посолити. Вже час посипати сиром. Лопаткою ми їх розділяємо і їх треба вже перегортати. Знову перегортаємо яйця. Цю смакоту треба покласти назад. Це сир, дуже смачний. Вимикаємо, бо вже достатньо. Прибираємо все зайве. Додаємо пюре. Дуже люблю смажений сир. Не можу втриматись. До нашої страви не вистачає кольорів. Я гадаю, що зелень підійде. Я взяла салат і руколу. Страва готова. Мені сподобалось. І ви приготуйте для близьких щось смачненьке. Готові? Пишемо. А що робите ви, коли самі вдома? Будемо працювати. Зроблено.